Учора до Криворізького відділення поліції надійшло повідомлення про крадіжку документів з архіву Центрального міського району. Трофеєм зловмисників стали стоси бюлетенів, якими голосували мешканці Криворізького сільського району на президентських виборах 2014 року та на виборах до органів місцевого самоврядування 2015-16 років. Як і для чого зникли папери? Нині з'ясовує слідство. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце було встановлено, що невідомі особи шляхом пошкодження замку дверей вчинили крадіжку даних виборних бюлетенів. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 357 Кримінального кодексу України. Також санкція даної статті передбачає штраф від 50 неоподаткованих мінімум. Також це позбавлення волі до 3 років.